рідненька матусю, моя радість і доле моя, усім серцем до вас я горнуся, у думках ви зі мною щодня. Уклоняюсь до ніг вам за ласку, за святе материнське тепло. Ви відкрили мені двері в казку, де панують любов і добро. Від незгод і біди берегли, розділяли смуток і тривогу, захищали від зла, як могли. Щиро вдячність за серце велике, найсвітлішу душевну красу. Перед вами, рідненька матусю, я довік в неоплатнім боргу. Добра, щира, дбайлива і ніжна, скільки в лагіднім серця тепла. Ви пішли, та яка ж ви потрібна, люба матінко, доле моя.